o zbog jubileju, ktorý značný za nás, na Balkánu už povedz, konkrétno za Rus a Latin. Ja przypominam, że dyskutujemy nad programem wymiana Światowego Kongresu i Finalnych Sztatutów. Ja przypominam, że to do dołożenia jak czego coś to, czy miał być kongres zamiany, czy to powinno być na kongresie znane, to tak właśnie tłumaczy się z tego uwagi. Tak, nie, to już do tego się uwagi, żeby to było gdzieś powiązane z tym wymianem. Powiązane, Olenko, nie stare. A nie było powiązane. Значить, початки шкільного образування на русском язику можуть ще тривати посередньо до 17 віку точніше, по 1753 року у русскім Перестуре і по 1765 у Цуре. Нешка порядна настава на русском язику перший по клас основної школи організовано у русскім Перестуре, у Цуре і Юрьо. По закону, школяри до основної школи подивляться громадянським учням, відносно на локалітетах, на яких є значний процент знаців, до 15%. Тоді і такі світи мають право на 3 години на своїм материнським язику тижньово. Всі другі предмети або речення з них щотижні викладають по-русски. То реферат був ще якраз. Як найвищий ступень в образованні, а ми маємо комплектну вертикалу, комплектну предшкольного образування, основної школи, середньої по факультету, по університету. І тут можемо побачити з інститутом у Словацькій, це робимо екологія на школа, ми скоро єдині пункти на глобусу. Odzelenie za rusyjskiego u Novi Sadu почав як лектора за русский язик, який оснований 1 сентября 1972 року. То значить, tej події нам буде 14 років. Зараз то значний вплив. Co się dotyka, kiedy co i jak почав професор Юліан Рамаш, którą знаcie, to ja się nagradowany na kongresu. Йому конкретно того року організуємо 80 років його живота і маємо конференцію йому на честь. Уж за кої з вас дали прийом, як і професор Магочі, це пішов жартовий чоловік. І наїсте, то це перша робота у зборівку. Ні, то не вже професор академії, а це наїсте добра робота. Ладно, ще мати редактор, щоб він можу свою образ його як першу, а не роботу. После того ректора, який робив jeden czas, tak 10 років, створена катедра за русский язик і поніжка війде воєнні знати Штайбова. Конкретно, як найближче до процесу Болоні, вона ще до 28 року була відділення за русиністику. Тому відділенню tej катедри 30 років буде народ. Значить, жадам вас стегнавого голос, żebyście przyszli wszyscy zainteresowani, uczestniczyć na tej konferencji. Powtórzę, tego roku mamy konferencję poświęconą Julianowi Ramaczowi, na 2 jubilejom katedry odnośnie lektoratu, a o 3 roki na zawsze będziemy na ten naukowy kongres i uniwersytety, kiedy Borok Nowy Sad, Borok Europejskiej Kultury. Także to żaden powieść. A użkę to słowo, tak, może powieść za tą problematykę Latynka Kirylka. Może. Mamy do głosowania, a i na Komisji za Historię Wyszkodowania. My kiedy piszemy naukową robotę, lekko Amerykańcom, oni się tu piszą na angielskim, i lecka mają literaturę transliterowaną na latynku. My, kiedy sobie do naszych slawistycznych czasopisów, czy w Beogradzie, czy u Kiszniewu, czy nie wiem, mamy Rusy, mamy to wysoko regulowane, więc piszemy na latynki literaturę, bibliografskie linki, i więc my obowiązani transliterować
комісії за образування, а ми мали порушати з боку руснаців з Хорватської, які мають великі проблеми. Бо Хорватов, конкретно їх державотворний народ, Кирилка асоціює на Сербо, на Милошевича і на подобне. То ми є сцени, але то завжди не ясні славянські і треба допустити. Ми предполагали, що ще приміння тоді міжнародні принципи транслітерування, які публікують в Хорватській, на їх паралельно на Кирилки по-русски, і істотно русски, але на латинки транслітерування. Так як це ми увозимо бібліографські рівні. Проблем якого наших я, є і ю, евентуально ще, але у принципі база є направити за 2 дні. Це ще робимо гратис.